Група під назвою «Інші» не має від народження і півроку, але принципово ігнорує шлях аматорів. У команді вже є професійні поети, дизайнери, саунд-продюсери і менеджери. Та й самі музиканти на сцені не вперше, хоча для назви «Інші» прем'єра відбулась саме у січні 2014 року. Уже на четвертому місяці свого життя ця група мала чи не всі ознаки професійної команди. Справа за малим – почати заробляти своїми піснями. Амбітні музиканти певні, що гонорари не за горами, адже налаштовані на успіх. Червоне спасе у твої роси, немає, вона згорає. Музику пише лідер гурту Костянтин Сахацький, а тексти на двох мовах – російській та українській – справжні визнані поети. Адже у Костянтина є суворі вимоги до милозвучності пісень в усіх відношеннях. І співати аби що він не згоден. Я не люблю кіта в кавичках соплі, я не люблю пошлость. Социальная тема для меня это очень важно, то есть освещать какие-то проблемы, то есть те же проблемы с наркоманией, СПИДом, детки, брошенные детки. Может быть, какие-то мы темы затронем, то, что касается каких-то отношений, да, то есть это будет, конечно, да. И, конечно, про любовь. На що шукати, що не знайти? Час не шукати, день берегти. Вони називаються група «Інші». Тому кажуть інші, у першу чергу, що не в тусовці, бо їм ніколи. Плани мають зухвалі – повернути популярній музиці душевність, глибину і зміст, і не втратити при цьому простоти і мелодійності. Ця музика не для вузького кругу, тобто, звісні акорди, звісні гармонії, тобто, вони на слуху. Тобто, музика мелодична, і потрібно робити популярну музику. Музика принадлежить народу. Искусство вообще. То есть если кто-то делает эксклюзивную музыку чисто для себя, и он только ее понимает, это такой как бы эгоизм творческий. То есть человек, он этим не служит даром для людей. А музыкант испокон веков – это человек, который служит своей музыкой. Група «Інші» – це квартет професійних музикантів з різним, але завжди чималим досвідом. Гітарист Андрій Попов сьогодні грає у чотирьох проєктах. Найчастіше доводиться лідирувати. Музика, що її пише для інших Костянтин, для Андрія ніби перепочинок від відповідальності фронтмена. Я граю те, що я робив, допустимо, в юності, то якісь там соло на гітарі. Я жду, поки закінчиться другий куплет, і тут соло. Я жду, я завжди жду цього моменту, тому що я давно цього вже не робив. Вот. Ну і в принципі просто постояти в бекграунді, то есть поакомпанірувати, как бы, то есть нести на себе вот эти функції фронтмена, лідера, то есть ну іноді хочеться від цього віддохнути. Ігор Любченко – представник славетної музичної родини. Чи не з дитинства його стихія – джаз, рок, лаунж та ейсі-джаз? Що ж змусило виконавця елітарної музики звернутися до простого на перший погляд жанру? Ігор відповідає чесно. Насправді, це давно йому до смаку. Є ізюмінка є в тексті, ізюмінка в ритміці і ізюмінка в тому, що продумується кожна партія, продумується текст. По поводу Константина Сахацького, ми знайомі, в принципі, вже 5 років. У нього дуже круто заточені мозги під аранжировки, він робить дійсно музику. Тобто він продумує так, щоб це було, в першу чергу, цікаво нам було грати, і це було цікаво слухателю. Обычно я смотрю по музиці, якщо музика цепляє мене, то значит она зацепит и кого-то другого. Я не считаю себя джазовым музыкантом, вы понимаете, поэтому я мыслю массами. То есть мне нравится Sting, мне нравится Madonna, мне нравится поп. Різні поп-культури, тобто різних стран. І справді, деякими фрагментами з репертуару інших не погребував би, мабуть, і Стінг. Але зась – все у скарбничку Дніпропетровської групи, яка плекає мрію досягти своєї слави і власним шляхом. Я
я хочу, чтобы было доброе имя группы. Простое, доброе имя, это сейчас, мне кажется, ну, мало групп таких. Потому что надутый пиар скандалами, это говорит о том, что нету хорошего материала. Як на таку молоду групу підозріло багато в неї шанувальників. Перший концерт і повний, хоч і не стадіон, а зал арт-центру «Квартира». Ми, бува, засумнівалися, чи не зібралися на прем'єру лише друзі та рідні музикантів по доброті душевній. Дивіться, зараз по залу, посмотрите, тут всі ваші знайомі? Так, дуже багато. Ну, є люди, яких я не знаю. Це да, свої, так? Да? Ні, дуже багато людей, яких я не знаю. Але ні, соціальні мережі та жага до чогось нового, свіжого, справжнього гуртують людей навколо культурного явища. Костянтина пам'ятають за його попереднім проєктом християнського спрямування. Пішли на інші імена на афіші, адже якщо новонароджений проєкт благословив Олександр Любченко, це вже щось. Метр на похвали зазвичай не щедрий. Він строгий дуже, тобто я спочатку думав, що він скаже, а чим ти займаєшся взагалі. Ну, дуже йому понравилось. Як би там не було, а багатьом пісням з першого альбому за грамотної розкрутки суджено стати хітами. 11 пісень уже готові, альбом пишеться, а до першого концерту в Дніпропетровську дотяглася навіть рука Москви. До колективу приглядаються російські агенти. А чом би й ні, якщо вже на дебютному виступі групи рефрени незнайомих пісень вивчила навіть наша знімальна група. А якщо вони інші, то нехай і шлях до шоу-бізу в них буде інший. Яскравий, чесний і легкий.